Мітинг-концерт з нагоди 208-ї річниці народження великого українського поета Тараса Шевченка відбувся на площі Народній в Ужгороді. Учасники заходу відзначили визначну дату в історії України та поклали квіти до пам'ятника великому кобзарю. Закарпатський народний хор декламував вірші та виконав ряд композицій. Великий кобзар – це є символ України, це є сила України. І тому закарпатський хор щороку проводить такі шевченківські концерти. І ми вирішили цього року не залишити лише осторонь такої визначної дати. Тому що Шевченко – це пророк наш і це сила, яка його вірші надають нам силу і віру у наше майбутнє щасливе. І тому ми сьогодні вирішили зробити такий концерт. На концерті лунали твори Тараса Шевченка, а також українські патріотичні композиції. Вони надають силу і підтримують такий дух патріотичний і в населенні, і нашої армії, звичайно, наших збройних сил. І ми старалися виконати і твори Тараса Григоровича Шевченка, і декламувати його пророчі слова «Розриту могилу» наша ведуча Наталія Делегант продекламувала. І крім того, були виконані твори на вірші Шевченка, закарпатський хор в супроводі оркестру, і народний артист Петро Матій виконував соло, бандуристи Орвеси, заслужена артистка України Яна Садварій виконала твір «Спаси Всевишній Україну» нашого закарпатського композитора Василя Поповича. Мешканці міста долучилися до урочистого заходу, тримали синьо-жовті прапори та вшановували пам'ять великого поета. Сьогодні, особливо у такий важкий час, який сьогодні наша вся країна знаходиться у такому, знаєте, хвилюючому стані, це дуже важливо сьогодні. Сьогодні ми об'єднуємося, всі українці, ми об'єднуємо країну. Ми сьогодні за те, щоб був мир і спокій, і щоб всі слова, ті, які були Тараса Григоровича Шевченка, щоб вони дійсно були пам'ятними, і щоб вони втілюються в життя. Сьогодні ми бачили маленькі діти, і всі установи, які прийшли, не можуть не розділити цю важливу подію, тому що ми є українці. Це хвилююче свято для нас. Так. І хай реве та стогне днів широкий, хай завжди лунає у мирній нашій Україні. Це, в першу чергу, пам'ять великого поета, який дуже багато зробив для української літератури. В основному його твори, можна сказати, піднімали народ. Важливість в тому, що Шевченко – це наша культура, це те, що ми маємо зберігати, оберігати. Тому, звичайно, навіть в такі часи потрібно про це пам'ятати, приходити, підтримувати і не забувати. Очільник краю Віктор Микита згадав сьогоднішні воєнні дії та підтримав бойовий дух словами великого кобзаря. Борімося та поборемо. Нам Бог допомагає. За нами правда, за нами сила, за нами воля, за нами дивиться весь світ. Ми є приклад героїзму сьогодні для всього світу. Я думаю і надіюся, що ворог зрозуміє, що йому треба відступити. Завершилися урочистості гучним виконанням Державного гімну України.